Ранок 19 грудня – один з небагатьох днів, коли малеча прокидається із задоволенням. І перше, що роблять діти, зазирають під подушку в пошуках подарунку від Святого Миколая. Від Святого Миколая я отримав календарик. В ньому відкриваєш дверці кожен день, а там шоколадки. Мені дуже подобається праздник Святого Миколая. Це найкращий праздник для мене. Однак цим дітлахам святковий настрій вдалося подвоїти. У день Святого Миколая учні молодших класів навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» поринили у світ новорічної казки. Актори Херсонського облмуздрамтеатру перевтілили з влюблених малечою мультиплікаційних героїв, які всіма силами допомагали повернути Діду Морозу втрачений святковий настрій. І якими щасливими були обличчя малюків, коли їх також залучили до такого надскладного завдання. Діда Мороза веселили розважальними іграми, піснями та танцями. Діти, допоможіть мені, будь ласка, повторюйте всі руки за мною! На прохання Діда Мороза малюки запалили свою першу в цьому році новорічну ялинку, встигли поводити хоровод та загадали передноворічні бажання. Любимый мой праздник, и он самый лучший для нас всех, для нашей школы, для нашего мира. Святий Миколай – покровитель дітей, а діти найбільше люблять солодощі. І коли, як не в цей святковий день, в ролі доброго чарівника мав би виступити директор навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» Артем Кияновський. Окрім вже подарованих позитивних емоцій після новорічної вистави, усі малюки отримали ще й солодкий подаруночок. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон плюс».